Грант на розвиток власної справи від Державної служби зайнятості отримала Олександрійка Олеся Руденко. Ці кошти дадуть можливість підприємиці розширити свою діяльність і придбати нове обладнання. Підприємиця Олеся Руденко, перебуваючи у відпустці по догляду за дитиною, змогла започаткувати власну справу без стартового капіталу і спеціальної освіти. Олександрійка шиє аксесуари для дитячих ліжечок. Займаюся більше 4 років насправді, але довгий час шила самостійно, шила все вдома. Потім, як зрозуміла, що вже ніби діло пішло, знайшла надомницю, почала працювати з нею. Потім знайшла приміщення, вже оформилась офіційно, оформила людину. І потім ось тепер вже ми розширяємося. Подушки, кокони, постільна білизна, борти і балдахіни у ліжечка – такий асортимент продукції відшивають у майстерні Олесі. Підприємиця прагнула розвивати бізнес, тож стала учасницею урядової грантової програми «Є робота». Отримала 250 тисяч. Вже кошти прийшли на рахунок, будемо закуповлювати обладнання, матеріали. Це приміщення, до речі, теж зняли за рахунок гранту. Надалі плануємо розширятися і шити постільну білизну для діток від 3 років. Програма «Є робота» допомагає заповзятливим громадянам заснувати власну справу або розвивати існуючий бізнес. Отримати мікрогранти допомагає Державна служба зайнятості. Документи подаються зовсім просто через Дію. На сьогодні там є шаблон бізнес-плану, який подається, і він складається за цим шаблоном. Можна отримати мікрогрант до 250 тисяч. Для певних категорій осіб, зокрема для учасників бойових дій та членів їх сімей, максимальна сума грантової підтримки може становити 1 000 000 гривень. Кошти державі підприємці повертають, просто справно сплачуючи податки. Мале підприємство якесь або приватний підприємець, він працює, приймає, там є певна умова створення нових робочих місць. В залежності від суми це може бути 1, 2 або 3 робочих місця. Створюються нові робочі місця, це все прописується в бізнес-плані. І сплатою податків і внесків до бюджету погашається сума цього мікрогранту. Олеся отримала грант з 2-ї спроби і радить іншим підприємцям скористатися такою можливістю. Це великий крок, щоб розширитися, велика допомога, тому, звичайно, і потрібно пробувати, і навіть якщо не вийшло з першого разу, обов'язково подаватись 2-й раз, тому що, знову ж таки, в мене вийшло з 2-го разу. І готуватися, і думаю, все вийде. Програма «Є робота» діє в Україні з липня минулого року. За цей час схвальне рішення щодо отримання мікрогрантів на Кіровоградщині вже отримали 64 підприємці. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини, CBN.